перш за все, ми приїхали разом з спікерками і віце-спікерками різних країн, нас тут 10-ро, подивитися і побачити, яку допомогу надає Польща нашим людям, які тимчасово мають тут прихисток. І для нас саме основне подивитися, як ці люди можуть адаптуватися в таких наскладних умовах, в яких вони зараз перебувають просто в Україні і змушені приїхати сюди до Польщі. Ми дивимося, як ми можемо допомогти в освітньому процесі, в культурологічному процесі, з надаєм медичної допомоги. І саме основне, що ми сьогодні чуємо від всіх жінок, це як їм швидше знайти роботу, як їм швидше адаптувати їхніх дітей до школи, щоб вони не прогулювали школу, не пропускали школу. Зрозуміло, що тут може бути і комбіновані класи, і окремий освітній процес, і онлайн-навчання. Але саме головне, щоб люди почували себе не тільки в безпеці, а в соціальному захисті. І це для нас дуже-дуже зараз важливо. Європейські наші всі мої коліжанки, вони зараз, в принципі, розуміють, що як вони можуть надати максимальну допомогу теж людям, які зараз заходять прихисток в них. І є різні програми, починаючи від психологічної адаптації, знайти якомога більше психологів для дітей, тому що діти дуже розгублені, діти знаходяться в страшному стресі. Як їм швидко адаптуватися, чи або принаймні адаптуватися до ситуації, які є, як їм добре знайти спільну мову з їхніми ровесниками. Як все ж таки знайти їхнім мамам, тому що в нас здебільшого це жінки, ви розумієте, всі, які переїхалися. Наші чоловіки воюють, хлопці воюють, дівчата також воюють. Кожен зараз знаходить своє місце, як може, але тут не на батьківщині, а на тимчасовому прихистку. Це здебільшого жінки, це 90% жінок. І вони всі хочуть якось знайти роботу, знайти своє тут якесь ставлення позитивне до життя, якомога більше знайти собі теж і друзів, і прихисток. Перш за все, знаєте, перш за все, коли ти бачиш очі жінок, вони розуміють, що вони тут тимчасово. І вони всі хочуть повернутися додому. Зрозуміло, що в них спільне є, що вони кажуть, що вони отримали зараз ідентифікаційні коди, так званий ВСЕЛ, які їм видають тут. Але вони чекають також і на допомогу соціальну, яку їм теж обіцяли. Тобто зараз я так розумію, що це теж питання, яке затягується. Це не зі сторони Польщі, скоріш за все, це зі сторони адаптації Європейського Союзу зараз на цю допомогу, на яку вони розраховують. Я розумію так, що працюють дуже багато волонтерів тут, різних соціальних фондів, які зараз існують, але всі хочемо зрозуміти, як пройти однакову координацію, щоб ця цільова допомога зараз надійшла до кожної.